В українському уряді існує європейський офіс, точніше, урядовий офіс питань європейської інтеграції. В українському уряді за часів попереднього уряду були на конкурсних основах відібрані заступники міністрів з питань європейської інтеграції, і ці люди після зміни уряду в переважній більшості до сих пір працюють і готують секторальні плани реформ. І з цими планами можна ознайомитись на сайті і таке інше. Ну і головний чоловік, який в уряді опікується європейською інтеграцією, це був і в попередньому уряді прем'єр-міністр, і сьогодні він є, він очолює внутріурядовий комітет. Ну, стається все равно вакантний. Ні, такої вимоги немає, що повинен бути віце-прем'єр з питань європейської інтеграції. Є вимога інша, що хтось з віце-прем'єрів повинен підстраховувати прем'єра, і в сферу його компетенції входити ця функція.